Чотирилапа поліціянтка Дора стала відома на весь Дніпро. Німецька вівчарка розшукала 17-річного хлопця. Підліток втік з дому, і батьки гадки не мали, де їхня дитина. На допомогу прийшов пошуковий пес. Наш наступний сюжет не про сімейну драму. Батьки з зрозумілих причин не бажають розголосу. Головне – дитина врятована. Далі про хвостату детективку. Дора, дай. Молодець. Знайомтесь, це Дора, собака-поліціянтка. Вже третій рік несе службу у лавах Нацполіції. За її собачими плечима сотня врятованих людей. Днями Дора вкотре продемонструвала свою головну зброю – нюх. Собаку долучили до пошуків 17-річного підлітка. За інформацією правоохоронців, хлопець через вікно втік від батьків і був не в собі. Ми взяли його тапочки із місця, де він вже стрибнув. Дали собачці занюхати, і вона впевнено взяла слід. Було таке заброшене бетонне кільце, там, де було сміття, скидували будівельні матеріали. В даному випадку вона підбігла, і візуально ми його не бачили. Вона своєю поведінкою активізувалася і почала царапати лапами дану бетонну споруду і вказувати можливими для неї способами, так сказати, і поведінкою, що саме тут особа знаходиться. Артур у тандемі з Дорою працює з перших днів її служби. Кінолог каже, із псом моментально знайшов спільну мову, хоч і характер у Дори непростий. До неї контакт треба було підбирати дуже хитрими методиками, тому що це так, як певного роду вона дівчинка, і з неї треба там ніжніше, там хитріше. І все через доброту, через взаєморозуміння, через взаємоконтакт, все виходило добре. Розуміє навіть тембр з голоса, яким я розмовляю, інтонацію. Сидіть. Місце. Хорошо місце. Молодець. Хорошо місце. Молодець. Добре. Добре. Ача, хорошо. Апорт? Хорошо, Дора. Ко мне апортик. Ай, хорошо, моя девочка. Німецька вівчарка допомагає поліції не лише із пошуками зниклих. Крадіжки, розбійні напади та пошуки наркотиків – також спеціалізація Дори. Навички собаки треба постійно вдосконалювати, каже кінолог. Тож Дора щодня по декілька годин відточує пошукову майстерність. Нюхай, нюхай. Ще порт. Ще. Ще. Ще, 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 ще. Ай, хорошо. Ще, ще, ще. Дора. Ще. Хорошо. Ай, хорошо, молодець. Кінолог пояснює, у поліції собаки служать до 10 років, Дорі – 3. Зараз вона на піку кар'єри. М'яч? Да. Да. Да, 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 да. Можна, можна, можна. Молодець. Ну, найголовніше в тренуванні собачкою завжди закінчувати на позитиві. Тому що позитив – це гарний успіх гарної роботи. Тому собака і повинна відпочивати, і вона повинна йти в вольєр задоволена та гарно відпрацьована. Ольга Величко, Роман Івашинов, Open News, телеканал відкритий.